приймати участь у киданні, і він виграє. Не підвів він свою команду, виграє він це в кидання. Зараз на безпечний момент, 74-й номер. Іде в атаку Сергій Микульчик. Виїжджає за ворота, і який гострий пас був на п'ятак, але не вдалося. Не вдалося Микиті Шабану замкнути цю передачу. І зараз у відповідь небезпечна атака, яка і закидає. Закидає шайбу сьомий номер Олександр Найдьонов. Четверта шайба для Херсонського Дніпра в цьому поєдинку. І рахунок у нас в матчі 4-1 на користь Херсону.